Загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга» входила до мережі радянської протиракетної оборони. Вона мала виявляти запуски балістичних ракет у роки Холодної війни. Розташований об'єкт за 10 кілометрів від Чорнобиля. Конструкція випромінювала сигнал, який могли чути радіоприймачі в усьому світі. Звук був схожий на стук, за що «Дуга» отримала прізвисько «Російський дятел». Сьогодні «Дуга» – одна з візитівок Чорнобильської зони. Досі вражають велетенські розміри конструкцій щогол і приймальних антен. Через них об'єкт видно майже з будь-якого місця зони відчуження. Дані щодо точних розмірів «Дуги» суперечливі. Так, висота щогли великої антени – від 135 до 150 метрів, а довжина – від 300 до 500. Другий радар менший – близько 250 метрів завдовжки і до 100 метрів заввишки. Радар біля Чорнобиля – це приймальна частина великого об'єкта. Передавальний же комплекс був у місті Любичі, що в Чернігівській області. Для обслуговування «Дуги» збудували невелике секретне місто – Чорнобиль-2, якого не було на жодній карті. Тут жили військові з родинами, працювали свої школа, дитячий садок, їдальня, клуб, стадіон, готель. Однак станцію так і не перевели в бойовий режим роботи, завадила аварія на ЧАЕС. Доти конструкція працювала лише в тестовому режимі. Цьогоріч «Дуга» увійшла до Держреєстру нерухомих пам'яток України як пам'ятка науки і техніки національного значення. Це рішення, переконані в уряді, підсилить шанси України на внесення Чорнобильської зони загалом до ЮНЕСКО.